26 серпня у рамках проведення серпневої обласної конференції відбулася виставка «Сучасна освіта. Майбутнє України». У означеній виставці брали участь і освітяни нашого міста. Ми демонстрували свої матеріали, інноваційні технології, які використовуємо в освітньому процесі. Вміло продемонструвала свою майстерність роботи з дидактичним новим матеріалом вчитель початкових класів школи номер 3 колегіум Наталія Маценко. Свою творчість демонстрували з робототехніки школи номер 1 та номер 7. Технічні засоби навчання і їх використання демонстрували вчителі школи номер 11. Лінгафонний кабінет і умови роботи в лінгафонному кабінеті школа номер 12. Та найбільше уваги, мабуть, привернула наша виставка, це демонструючи творчість технічну нашого будинку дитячо-юнацької творчості. Вміло було продемонстровано ті моделі, які успішно складені учнями наших закладів і які демонструвалися практично під час проходження різних конкурсів, спортивних змагань. Я сьогодні хочу щиро подякувати педагогічним колективам будинку дитячо-юнацької творчості, шкіл номер 1, 7, 11, 12, школи номер 3 колегіум за велику роботу, проведену у підготовці і демонстрації цієї виставки. Напередодні нового навчального року я всім зичу успіхів, я зичу творчих здобутків, я зичу досягнень результативних, і хай цей рік принесе нам радість, щастя і удачу.